Це актова зала Кременецької обласної гуманітарно-педагогічної академії імені Тараса Шевченка. Тут нагороджують спортсменів та тренерів школи за підсумками змагань у 2019-му. Сьогодні існує в державі відповідна таблиця, розроблена Міністерством молоді і спорту, яка за кожне місце в різних чемпіонатах, різних вікових груп, міжнародних змаганнях дає рейтингові очки. Наприклад, із зимових видів спорту, по зимовій програмі, коли змагаються не на штучних трамплінах чи на санкороликах, спортсмен за звання чемпіона України отримує 100 залікових очок і так відповідно до 12-го місця. І тому якраз, приймавши участь в багатьох змаганнях протягом року і показавши при цьому високі результати, нашій школі вдалося вже третій рік підряд набрати більше 10 тисяч залікових очок. Майстер спорту України з лижного двоборства Олександр Шумбарець отримав відзнаку «Кращий спортсмен року» серед чоловіків. Був чемпіонат України і в командних змаганнях ми показали в спринті перше місце і на юніорських змаганнях чемпіонату України також перші в особистому заліку. У номінації «Краща спортсменка» серед жінок – саночниця Наталія Хитренко. Спортом займається з 2013 року. За 2019 рік я була призеркою чемпіонату України, також переможницею Кубка Бони, переможницею чемпіонату України. Для мене спорт – це життя, це моє хобі. Назар Бурик розповів, працює тренером з біатлону 9 років. Він увійшов до 6 тренерів Тернопільщини, яких нагородили. Найважче це, напевно, організація, зберегти тих спортсменів, які прийшли, вже почали займатися. Ну і довести їх до якогось певного рівня. 4 майстри спорту, є призер світу вже в мене, хлопчик Цибринський Назар. Випускниця цієї спортивної школи, 16-річна Юліана Туницька, цього року у Швейцарії брала участь у 3-х юнацьких олімпійських іграх. Виступала за збірну України із санного спорту. Її нагородили у номінації разом зі школою. Срібна призерка чемпіонату світу у Лозанні серед юнаків, також 6-те місце в команді на чемпіонаті світу. Також 5-те місце на 3-х зимових юнацьких олімпійських іграх в Лозанні і за 1-ше місце в Кубку світу серед юнаків в Німеччині в Ліхтенберзі. Найважче це, мабуть, моральний план все-таки, коли ти змагаєшся з дівчатами старшими тебе і, відповідно, вони мають більше досвіду, ти хочеш показувати хороші результати. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.